У Хмельницькому марафон конкурсів обрали найкращий рок-гурт та нового керівника театру. Про все, що ви найбільше коментували та читали, дивіться далі. Увага, розшук! Поліція шукає власників номерних знаків. Близько десятка таких знайшли на вулиці Зарічанська після зливи. Вода буквально змила бляхи з автомобілів. Правоохоронці намагаються знайти водіїв, які загубили у воді свої номерні знаки всіма можливими способами. Так відповідний пост вже поширився Фейсбуком. Тож, шановні власники машин, якщо на цих фото ви раптом побачили знайомий набір цифр, прямуйте до поліції. Готуй сані влітку, подумали хмельницькі комунальні служби та почали готуватися до опалювального сезону. Про це повідомляє портал Є. Розпал літа, а місто вже готове до нової зими на 70%, зазначають у Хмельницьк Теплокомуненерго. Однак все впирається в гроші. Кажуть, для повноцінної роботи не вистачає 40 мільйонів гривень. Саме таку суму заборгували хмельничани за минулий опалювальний сезон. Намагаються не допустити льодовикового періоду і в комунальному у підприємстві Південно-Західні тепломережі. Там виконали 50% всіх робіт. Рок-гурт Дів Сайтс. Чули про такий? Якщо ні, то мерщій тероризуйте Google, адже саме цей колектив визнали переможцем Проскурі Фест 2018, пише видання «Всім». Всього хмельничани обирали кращого серед чотирьох гуртів впродовж 2 тижнів. Дів Сайтс набрали 532 голоси, а це на 30 більше, аніж їх найбільші конкуренти. Жителі вулиць Курчатова та Трудової можуть забути про сморід та купу сміття біля баків. Адже саме там встановили 3 критих сміттєвих майданчики. На кожен з міської кишені виклали більше 90 тисяч гривень. У планах міста ще 2 таких платформи. Зростає попит, зростає і пропозиція. Влітку квитки на потяг у напрямку Південь – справжній дефіцит. Тому «Укрзалізниця» запустила додатковий потяг з сполученням Одеса-Львів, який буде проходити і через Хмельницький. Вирушить потяг з Одеси 21 та 23 липня, а зворотній рейс здійснить 22 та 24. Сімейні посиденьки перетворилися у вбивство. У Хмельницькому чоловік забив тестя, йдеться на сайті «Всім». За чаркою біленькою між чоловіками виникла суперечка, яка переросла у справжню трагедію. Зять схопив молоток та вдарив ним родича по голові. Пенсіонер загинув на місці. Вбивці світить до 15 років ув'язнення. На Хмельниччині продовжують фіксувати випадки захворювання на кір, пише видання Є. Спалах небезпечної недуги почався ще на початку цього року. З того часу в області зареєстрували 600 хворих. Цього тижня кір підхопили 34 мешканці, серед яких 4 немовлят. Медики кажуть, хвороба до нас приїхала з Європи. Радять не нехтувати щепленнями, аби вберегти себе від небезпеки. Театр імені Старицького з новим очільником. Вчора конкурсна комісія визначилася з переможцем, пише видання «Хмельницька область онлайн». Керівне крісло зайняв Андрій Ковальчук. До цього чоловік був заступником директора обласної філармонії. Всього обирали серед 4 претендентів. До слова, пан Андрій обійшов навіть соліста Національної опери України, хмельничанина Івана Березовського, який прославився після перемоги в програмі «Караоке на Майдані». Не врятували співака і Віденська консерваторія та участь у шоу «Голос країни». Це все на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наші сторінки в соціальних мережах. До зустрічі!